на канале Рамадига, и мы сегодня будем играть в зомби сафари, да, всем рекомендую игру, классная игра, как бачите, я уже играл, бачите, тут типа треба, ну, зомби, короче, все, зараз поймать, нам треба бачите, тут зараз, тут, короче, на покращення ця игра, бо нам треба, там вверху бачите трамплин, цей базар, мишку показую, прискорення, треба туди вилетіти і, цей, давайте перший кримсон тут. Тут теж я в Clash Royale, бачите. Так. Так, давайте зайдем в Crimson Дух. Реально. Это эпический сундук. Типа, ну так, это эпический, так. Рівень, ну типа опыт, снова. О, клево, кристалл. Все. Сила. Прикольно. Так, давайте пробуем выезжать тут. Бляха! Майже пал. Треба чуть рівніше летіти. Там не переживайте, думаю. Ви напевно думали, що там типу прискорення вже все, піпець. Там прискорення одразу, типу, регенерейшн. Можна сказати. Так. Візьмемо перемет, все таки просто. Ну все понятно, земля. Дебила, дебилус. Жопа кус. Пипец. Дебилус, на месте растут. Вот они. Вот такие. Что говорят? Пипец, жопа кус. Вот я жрица. Пробуем. Вот я жопа кус. Не, ну вы это бачили? Боже, так. Блин, до чашка як дорога не дуже. Бачите, якщо грати на консолі або на телефоні, це отак. Тут так. Раз. Тормоз. Я стрілку. Як не... Боже ж, і прискорення взяв. Все, жопі, все. Краще туди там цілий їду будете. Так, стоп. Що так тяжко? Так. Єсть! Я зловив. Зараз сундук. Я зловив чи ні? Де тут? Блін. Це походу огромний сундук. Але де так тяжко залишилось? Ну для мене тяжко, для нас ізі. Для мене ще круто. Сильно. Так, выпускай газ. То! Пипец.
хорошо сказать, это моя же круг. Прилетаю, мистер. Чего прилетаю? Тут же есть, кстати, с мудуками. Я на тебя просто не заметил. Давай я удар поставлю. Замест того будет. Не, ну... Короче... Ну, нарешті, блін. Ху, тепер я хочу другий сундук зробити. Тепер там другий є, тепер мені треба. Кахі, кахі. Тепер мені треба на ту гору, там треба мені той дістати. Бляха! Кончено. Як вилітав, коли не треба? Не треба вилітати. Піпець, ні. Давайте я нажму прискорення, коли буду на сантому. А, я забув, що ж треба більше руско. Більше руско. Маленький був. Так, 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 так. Как сказал мне брат, сундуку пипец. Ну же полка, ну шо можно сказать. Якби я зараз лапал, то было чётенько. Это ещё тоже лапал. Что это за прискорник, какая херня, блин? Что я не имею пыль, то с ним. Не, ну вы бачили, так чуть-чуть и все, шо? Вилети! Нарешті! Якби я зараз прилетів вже тут! Да! У тебе було ще смішно. Так, де той сундук? Де той сундук? А. Прискорення? Да-да. Прискорення. Навіть з прискоренням не зміг достати. Боже. Тупе і все. І ще й здорово. Давайте пробуємо тут щось. Можна покажу? Опс. Ні, не зможе. Ну тоді давайте прощатися. Ми були на каналі РАВ2. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім удачі, всім пока. Пікі.